Президент Петро Порошенко висунув пропозицію щодо внесення змін до Конституції, яку підтримала Верховна Рада. Із Конституції пропонується викреслити норму, яка дозволяє базування Чорноморського флоту в Україні. І після того, як ми повернемо Крим, російської бази в Севастополі точно більше не буде. Конституційною більшістю голосів депутати включили в порядок денний президентський законопроект щодо стратегічного курсу України на набуття членства в Європейському Союзі та НАТО. За проголосувала опозиція майже у повному складі фракції Юлії Тимошенко, Андрія Садового і Олега Ляшка. Не підтримали зміни депутати з опозиційного блоку. Наразі ініціатива Петра Порошенка знайшла підтримку конституційної більшості. Тепер законопроект має пройти перевірку Конституційного суду.